Через прогалину у законодавстві тернопільські пацієнти не можуть отримати ліки за пільговими рецептами. Держава гарантує безкоштовні медикаменти для певних категорій населення. Це учасники та ветерани війни, інваліди першої та другої групи та деякі соціально незахищені громадяни. Вони отримують 50% та 100% знижку на потрібні ліки, втім купити їх не можуть. Лише у лютому майже тисячі тернополян лікарі виписали пільгові рецепти, втім отоварити їх вони не змогли. Пенсіонерка Надія Ярославівна йде до лікаря за таким рецептом. Втім, вона ще не знає, що її право на безкоштовні препарати в аптеці не реалізують. Маєте пільг? Один раз, так, виписують такі рецепти, то на розі аптеку. Отакі ліки, так можна лікуватися. Пенсія 1000 гривень, а за 10 день треба стратити на ліки 4, не менше, як 4000. Постановою Кабміну затверджено граничний рівень цін, за якими аптеки можуть відпускати медикаменти лікувальним закладам, в тому числі і за безкоштовними рецептами. Але через щоденний ріст цін на медикаменти нинішня вартість ліків значно перевищує зазначену в законодавстві. Таким чином аптеки не можуть отоварювати ці рецепти, бо різницю між вартістю препарату та його гранично допустимою ціною немає чим відшкодувати. І неможливість задовільнити, отоварити рецепт лежить в площі економіки, в площі аптечного бізнесу, який, напевне, можна врегулювати тільки на рівні держави, щоб, скажімо, ті ціни, які є реальні на ринку, і ті ціни, які дозволені для використання бюджетних коштів, щоб вони десь приблизно співпадали. На сьогодні різницю між граничними та реальними цінами важко назвати неспівпаданням. Ціна найдієвішого препарата для діабетиків, який мали б видавати безкоштовно, скочила вдвічі, тому за рецептом його ніхто не отримує. Препарат по 240-й постанові перереєстрований в лютому цього року. Він по 240-й постанові йде на безкоштовний пільговий відпуск. Але реєстраційна ціна зараз там в них в постанові 66 гривень. А по такій ціні ми не можемо закупити, і щоб йшло на відшкодування. Оту різницю нема кому відшкодовувати. Це такий дуже затребуваний препарат? Так, препарат цукрознижуючий, дуже затребуваний, і його дуже багато людей ним користувалось. Цього року на отримання ліків за пільговими рецептами для Центру первинної медико-санітарної допомоги з державного бюджету виділили майже 2 мільйони гривень. Крім того, рішенням міської ради передбачено 85 тисяч гривень на пільгові рецепти учасникам АТО. Аптеки просто відмовляють видавати той препарат, який є, скажімо, на поличці є в аптеці, але його ціна не відповідає тим заявленим, зареєстрованим, і тоді виходить в нас такі от ситуації, коли гроші є, але дати товар поки що не виходить. І здавалося б, і пільгові рецепти видають, і гроші з бюджету виділили, а ліків немає. Пацієнти вже й самостійно готові доплатити різницю, та законодавство не дозволяє. Якщо це рецепт виписаний безкоштовний, то клієнт не може доплачувати, бо це безкоштовний рецепт. Різницю там немає механізму, щоб різницю відшкодовували люди. Треба просто міняти в законодавство. Отримати ліки за пільговими рецептами можна було в комунальних аптеках номер 126, 78 та 168. Остання вже відмовилась отоварювати ці рецепти. Незабаром відмовиться і 78-ма. У нас резерв закінчується. Те, що по старих цінах в нас залишки були, в нас вже їх нема. Все, що закупляємо по нових цінах, відпустити ми не можемо. Як реагують пацієнти, що кажуть? Ну, по-різному кажуть. Хтось недобре каже, хтось йде, дзвонять і на гарячу лінію міністерство і жалуються, і ходять. Ну, ми нічого реально зробити тут на місці не можемо. Спеціалісти відділу охорони здоров'я міської ради вже подали відповідне звернення до міністерства. А поки... За людей не думають і думають, як знищити тільки все, що можна сказати.